Вона таки приїхала, хоч і з запізненнями, не зовсім така, як чекали, та перші півмільйона доз протиковідної вакцини Covishield сьогодні зустріли у Борисполі. Ця сироватка – це аналог AstraZeneca, але зроблена не у Європі, а в Індії. Скільки вона коштувала українському бюджету, чи якісна вона, і чому Україна наважилася на препарат, яким не роблять щеплення в жодній європейській країні? Про все це ми говоритимемо у випуску по порядку, а спершу Даніл Снісер про те, як приймали довгоочікуваний вантаж. Півмільйона доз індійської вакцини Covishield доставили в аеропорт Бориспіль сьогодні зранку вантажним літаком турецьких авіаліній. Переліт з Індії транзитом через Туреччину тривав добу. Цю сироватку УМО зареєстрували лише сьогодні вночі. Спрощена процедура реєстрації імунобіологічних препаратів проти ковід передбачена законом України і постановою Кабінету міністрів України. Всі порядки були дотримані, перелік документів, який був поданий до Державного експортного центру, потім на робочу групу Міністерства охорони здоров'я пройдені, і заступником міністра охорони здоров'я вчора підписані реєстраційні документи. Covishield закупили державним коштом через британську компанію-посередника. Скільки витратили на це, ані у міністерстві, ані закупівельник озвучити не змогли. Повірте, ми зробили все можливе, щоб Україна отримала найкращу ціну за цю вакцину. Ми знаходимося під договором про нерозголошення, тому, на жаль, я не можу озвучувати ціни. Вакцинацію планують розпочати вже завтра. Зранку зі складу «Укрпромпостач» сироватка вирушить у Київ та область – Чернігів, Черкащину, Житомир і Вінницю. Першими щеплення отримують лікарі. Загалом 250 тисяч людей по дві дози. Робитимуть процедуру на першому етапі виключно мобільні бригади медиків. Вакцина оприходується на обласних складах. Після цього мобільні групи, які є в кожній з областей, беруть вакцину на обласному складі і виїжджають в заклад охорони здоров'я, який надає допомогу хворим з коронавірусною хворобою. Оскільки відповідно до дорожньої карти з проведення імунізації, вакцинація в Україні розпочинається саме з працівників закладів охорони здоров'я, які надають допомогу хворим з коронавірусною хворобою. Це найбільша група ризику. Імунізація проти ковіду є добровільною і безоплатною, нагадують в Мінохорони здоров'я, і відбуватиметься 5 етапами. Спершу вакцинуватимуть медиків, мешканців будинків опіки, військових на Донбасі та літніх людей із тяжкими хронічними захворюваннями. Українці від 18 до 60 років зможуть зробити щеплення вже на 5 етапі. Записатися на вакцинацію можна буде через інтернет та контакт-центр МОЗу. Щоправда, ані першого, ані другого відомство ще не створило. Даніл Снісер, Василій Дендін, подробиці телеканал «Інтер».